Шановний Степан Іванович, ну, коли я чую ваші виступи, особливо на погоджувальних нарадах, я відчуваю себе як в педагогічному університеті, десь на філософському факультеті. Але ви знаєте, що ми з виробниками розробили абсолютно чіткий промисловий пакет реформ, який передбачає конкретні інструменти промислового і економічного розвитку. Тому я зараз вам хочу про них нагадати. Перш за все, це законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який дозволить запровадити модель, як в США і в Ізраїлі. Авторами є народні депутати від усіх фракцій і груп без виключення. Друге – це експортно-кредитне агентство, яке має бути не годівницею для чиновників, а здешевлювати кредити для реальних виробників. Третє – це законопроекти про індустріальні парки, включені вашим урядом і прем'єр-міністром до ТОП-35 пріоритетів. І ви їх в парламенті не відстоюєте, хоча це інвестиційні стимули для всіх – і українських, і міжнародних інвесторів в Україну. І четверте – це «Купуй українське, плати українцям». Аналогічний закон в США діє з 1933 року. Дякую.